З нашими експертами Вадим Денисенко вже готовий з нами розпочати сьогоднішній ранок. Керівник Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Я подивилася ваш останній пост, і ви написали, зараз я точно скажу, що за 3 місяці 63 храми перейшли до ПЦУ. Це ваші підрахунки. Ну, замала цифра, як ви вважаєте? Чому так? Ну, з моєї точки зору, на жаль, ситуація така, що я схильний вважати, що на місцях місцева влада, в принципі, свідомо або несвідомо, але пригальмовувала процеси, коли громади хотіли переходити в перші місяці війни із Московського патріархату в ПЦУ. В принципі, першу хвилю вдалося їм збити. І зараз, з того, що я розумію, місцева влада все ж таки в багатьох регіонах продовжує займати таку двозначну позицію, коли з однієї сторони вони нібито говорять про те, що вони підтримують ПЦУ, але не роблять нічого для того, щоб громади мали можливість і мали змогу перейти до цієї церкви. Це з однієї сторони. З іншої сторони, в тому ж пості я говорив про те, що я був вражений в неділю, коли я проїздив через Бучу в цей день просто, і я бачив, яка величезна кількість людей була в храмі Московського патріархату, біля храму, точніше, і в храмі, очевидно. В Бучі, так, здавалося? В місті Бучі. Тобто, ну, в принципі, насправді, ну, ситуація така, що, ну, хочеться просто запитати, ну, скільки треба, щоб вбили цих людей, скільки треба, щоб зруйнували ваших будинків, щоб ви зрозуміли, що ця церква – це саме сподвижники тих людей, які гвалтували, вбивали і руйнували ваше житло. Ну, пане Вадиме, вони ж завжди в таких випадках говорять, що вони до Бога ходять. Ви розумієте, людина повинна думати головою, перш ніж говорити про те, що вона ходить до Бога. Тому в даному випадку вони ходять не до Бога, вони ходять до конкретного попа, який конкретно підтримує російську агресію і не визнає Росію тією країною, яка вбиває наших людей і знищить наші території. Ви говорите про те, що зараз області забороняють діяльність ОПЦМП, але наскільки це законно, пане Вадиме? Бо деякі експерти говорять про те, що треба спершу комісії проводити, визначати причетність цих церков саме до російської церкви. Наскільки законно те, що в нас зараз в кількох областях, здається, в 3, Волинська, пам'ятаю, Рівненська, Хмельниччина, мабуть, заборонили діяльність ОПЦМП? Ви розумієте, в принципі, це символічні рішення, тобто вони не мають під собою юридичного підґрунтя, тому що в тому ж самому, в тій самій Хмельницькій області, давайте подивимося на Кам'янець-Подільський, там тиждень вже йде протистояння в кафедральному соборі Московського патріархата із вірянами Московського патріархата. Місцева громада говорить, що ми хочемо забрати собі цей храм, і, в принципі, вони не можуть поки що цього зробити. Тому в даному випадку, і ще раз можу сказати тільки одну єдину річ, що поки що на місцях, на жаль, ми маємо ситуацію, коли велика кількість представників влади, і навіть серед тих, хто голосував, я думаю, за ці рішення, є люди, які, в принципі, проголосувавши за заборону Московського патріархата, особливо нічого не зроблять для того, щоб допомогти своїм громадам, депутатам від тих територій, де вони знаходяться, щоб громади на їхніх територіях переходили до ПЦУ. Чи може крапку остаточно в цьому питанні нарешті поставити Верховна Рада? Тому що, наскільки ми розуміємо, на порядку денному досі немає церковного питання, хоча вже 2 тижні ми всі бачимо ці протистояння. Навіть якщо вони мілкі, навіть якщо там через день щось відбувається, під стінами Києво-Печерської лаври, зокрема. То що парламент? Ну, невже вони не можуть ухвалити якесь остаточне рішення і закрити цю тему раз і назавжди? Мені дуже шкода, що парламент не приймає законопроект, який є зареєстрований в Верховній Раді. Його можна спокійно прийняти, його можна спокійно проголосувати і в даному випадку заборонити церкву, яка належить до Росії. Тобто, якщо ми закриваємо, ми змушуємо закривати міжнародні компанії, свої представництва в Російській Федерації, а в той же час ми не можемо заборонити представництво Російської Федерації в Україні, ідеологічне представництво, ФСБшне представництво, ми не можемо його заборонити. Тобто в даному випадку оце і є справді політика подвійних стандартів. А як ви вважаєте, зараз діяльність УПЦ-МП, вона загрожує національній безпеці нашій? З моєї точки зору, так, я завжди про це говорив і я буду так говорити надалі.
Якщо очільник УПЦНП Онуфрій має російський паспорт, то що можемо далі говорити? Спростування цього він досі не надав. Тобто, якщо людина має російський паспорт, якщо більшість з них мають російські паспорти, в принципі, про що можна далі говорити? Далі давайте говорити про Російську Федерацію. Там уже говорять про те, що будуть роздавати електронні повістки. Якими можуть бути наслідки цієї ідеї, як ви вважаєте? Ми ж не очікуємо протестних настроїв, правда там? Ні, ніяких протестів там не буде. Просто ми повинні для себе чітко зрозуміти, що для чого потрібні електронні повістки. Тобто вони потрібні для того, щоб, ну, по-перше, тримати в тонусі все суспільство. Безумовно, з цього моменту все суспільство буде знаходитись під ковпаком. Втекти вже просто не вдасться. Але є інший момент. За кордоном знаходиться, ну, за різними оцінками, кілька мільйонів росіян, які втекли від, в тому числі від мобілізації, ну, з різних причин вони втекли. В принципі, так чи інакше, велика частина із них заробляє гроші в Росії. Тобто це ті люди, які працюють онлайн з умовної Туреччини, Чорногорії чи якоїсь іншої країни. І при цьому вони заробляють гроші в Росії. Тобто, по суті, зараз таким чином російська влада говорить, що у вас є два варіанти. Або ви повертаєтесь в Росію і граєте за нашими правилами, або ви втрачаєте можливість заробляти в російських компаніях, тому що наступним кроком 100% буде заборона до роботи на території Росії. Ну, ти не з'явився з повісткою, значить, в тебе кримінальне провадження, роботодавець отримав відповідні речі і так далі, і так далі. Тому в даному випадку це, з однієї сторони, видавлювання всіх незгодних, з іншої сторони, це чіткий показ того, що вони починають максимально закручувати гайки, щоб люди не виїжджали, навпаки, не виїжджали за кордон. І останнє вас запитаю. Оцініть, будь ласка, поточний стан справ на фронті. Ну, за всіма даними, за всіма показниками, російські військові там видихаються. Ну, я не можу сказати, що вони видихаються. Зараз вони, на жаль, дуже посилилися і в районі Бахмуту, і в районі Авдіївки, в районі Кремінної. Тобто туди переведені десантно-штурмові війська, яким надано, в принципі, в тому числі санцепьок і ряд інших просто варварського типу зброї. І там відбувається неймовірно тяжко. Ох, налагоджуємо зв'язок. Якраз ми говорили про поточну ситуацію на сході нашої держави. Поки що ми дзвонимо Вадиму, я скажу, що маємо інформацію від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Він говорить про те, що в американському виданні давав інтерв'ю і заявив, що контрнаступ українських сил може розпочатися вже влітку. Це до теми подій на фронті. Він говорить про те, що прем'єр має на увазі, що Україна зараз не відчуває тиску з боку партнерів. Усі наші друзі і партнери чітко розуміють, що для того, щоб йти нам, українській армії, в контрнаступ, то потрібно бути до цього готовим на всі 100 і навіть більше відсотків, каже прем'єр. Тож, вкотре він звертається до наших міжнародних партнерів і просить більше військового потенціалу, такого як танки, як боєприпаси, як літаки, як бронетехніка. Важлива заява, про неї ми також будемо говорити з іншими експертами, які сьогодні з'являться в нашому марафоні. Поки ж проанонсую наш YouTube-канал. Якщо ви там, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube 5-го і не шкодуйте вподобайки нашим відео, для того, щоб їх побачили якомога більше українців. І я нагадую, що ми традиційно ведемо стрім з-під стін Києво-Печерської лаври. І сьогодні працюють там наші кореспонденти від самого ранку також. Незважаючи на дощ, зараз ви бачите несприятливі досить такі погодні умови у столиці. І журналістка наша, і активісти, я так розумію, які прийшли під стіни заповідника, під парасолями, але все одно готові спілкуватися, висловлювати свою позицію і виступати проти перебування УПЦ МП на території Києво-Печерської лаври. Тому, якщо вам цікаво відслідковувати ці події, заходьте, будь ласка, в стрім в Ютубі 5-го, коментуйте, долучайтеся до обговорення цієї теми. Для нас ваші перегляди, ваші коментарі,
коментарі дуже важливі і дякуємо вам за це. Можемо зараз, в принципі, послухати трошки, про що говорить Ганна Рибалка наша із активістами, які біля заповідника. Якщо є така можливість, давайте послухаємо. Справді, тому що це дійсно відбувається роками. Це дуже сильна, якби це не було, це пропаганда свого роду. Вона є різних видів, але в тому числі. І, ну, якщо вони досі тут стоять і відбувається така сутичка, то ні. Ми маємо на це повпливати. Ми майбутні України. Тому ми тут. Мені просто здається, що вони живуть ще в якомусь такому світі, де в них є уявлення, що нічого не можна перевірити, ніщо не зрозуміло. Вірити, от є наставник, який ідол, який Бог, і не зрозуміло, хто для них Бог, якщо чесно. І те, що він каже, то є 100% правда, то от Євангеліє. І те, що російське громадянство можна перевірити, чи було в людини, чи він отримував, а відомо, що було, тому що є витяги. Як сказали, так і є. Потім є ще те, що він закордонний паспорт отримав. Ну так, випадково. От, ну вже в комплекті йшло. Ну це можна перевірити, це є факти. І вони це не бачать. Ще була достатньо гучна історія, так, яка насправді продовжується. Ми знаємо, що 60 діб відсидів, зараз відсиджує у себе в своєму маєтку під цілодобовим арештом, власне, Павло Мерседес з золотою рибкою у своєму маєтку. От, і з чим завершиться ця історія, ця підозра? Що буде далі, на вашу думку? Ну, на мою думку, як би хотілося, як би сподівалися, що має бути так, як має, у нас є закон, під яким ми всі живемо. І якщо законодавчо є те, що коли ти розпалюєш ворожнечу, виправдовуєш російську агресію, за це має бути покарання, то за це має бути покарання. І я сподіваюся, що так буде. Ну, але як ми бачимо, що і зараз їх немає тут бути. Вони незаконно тут знаходяться, але вони тут. І питання. Ну, виникає, вони чекають суду. Вони кажуть, що ми будемо. От суд скаже, тоді ми підемо. Хоча я сумніваюся. Церква це ніхто не забирає церкву у людей. Церква це державна власність, це не їхня власність. І вони беруть релігійні організації на правах.